Друзі мої, всім доброго раночку, смачного всім сніданочку. Давайте поснідаємо, бо цьому раю не буде кінця і краю. Збиралась уже без 10:07. На сніданок у мене смажена картопля, глазунья, ковбаска, помідорка, хліб чорний, чай чорний, сіль біла, посолили. І давайте снідати, потому що. Дівчатки, стільки всього хочеться вам сказати, тому що ви мені стільки всього понаписували, мамочки мої. Що в мене на голові? Чесанулась так швидко, раз, за помідорами побігла, це розігрила, то сложила, це поставила, це знайшла. Боже мій. Віка. Пише про прямий ефір. Дівчатки, я б з задоволенням вела прямі ефіри, але у мене інтернет поганий. Я вам колись казала, що в мене інтернет покращився, але у нас случилась біда з тою антеною. Коротше, чоловік її пошкодив. І все, тепер у мене нема хорошого інтернету. І я, коли веду прямі ефіри на першому каналі, вони так виснуть, що це просто. Так що, я не знаю. Це буде не прямий ефір, а здівательство над вами, над мною, коротше. Я б з задоволенням. Людочка Красню пише казати, тему про готовку, консервацію на зиму. Що смачного купила. Помідор холодний. Тільки зарядки. Згодна. Будемо робити упор на ці теми. Давайте. Бо дійсно щось. Марінта пише рецепти перцю на зиму. Да, зараз пішов уже перець. Уже треба його консервувати. І я вам розкажу свої 3 улюблені рецепти перцю. Є у нас час, може трошки є. Я планувала розказати про них вам. Може на вихідних хто і буде готувати. Це ті рецепти, які їм я. По цим рецептам їм я перець. Ми ж ніхто. У мене взагалі мало